Розпаковка печей, які ми отримали з Німеччини, а саме торгова марка Ember. Знайомлю вас швидко. Висота цієї печі 1,10 м, діаметр понад 50 см. Висота цієї 1,12 м печі, ширина її 56 см. Висота цієї майже 1,40 м, по ширині вона 56 см. Має додаткове бокове скло зліва і так само справа. Почну з цієї пічки. Хороша ручка, яка не нагрівається в процесі роботи. Всередині футірування сучасним матеріалом білого кольору, хорошо набирає температуру і самоочищається. Рушта всередині зроблена з високоякісного човуну. Є велика шухляда для попелу. Вона реально велика. Піч має потужність 6 кВт. Є дверка для складання будь-чого, що стосується роботи печі. Цікавий момент регулювання одним важелем, додатково важель. Також регулює згорання і подача кисню в топочну камеру. Є зверху подача кисню на скло, через що воно залишається чистим. До речі, дуже м'яко закривається. Шовкографія на склі, це видно на фото. Дуже гарна, хороша пічка. Перейдемо до цієї. Діаметр димоходу 150 мм у всіх трьох печах. Тут ручка трохи інша, одна. Але цікавий момент. Запірний механізм складається з трьох таких ригелів-гачків. Вони чіпляються ось за ці місця, через що дверка має дуже хорошу герметичність і не деформується при нагріванні. Цікавий матеріал, також сучасний, біленького кольору, самоочищається в процесі роботи. Подача повітря додатково на піролі зліва і справа. Та сама система чистоти скла, подача кисню ось тут, впирається в скло і відсікає сажу. Великий зольний ящик, два важеля регулювання згоранням та потужності печі. Є внизу місце для складання будь-чого, що стосується цієї печі. Хтось складає дрова, хтось сірники, хтось щось інше. І ось ця пічка повністю кругленька, діаметри 150 димохід. У всіх трьох печах є подача повітря з вулиці діаметром 100 мм. Тут так само легендарна ручка, яка не нагрівається. Там в наших відеороликах раніше ви могли це бачити. Дуже глибока пічка. Майже ціла рука поміщається дров. Це цілий сучасний камін. Так само є вогнетривкий матеріал, який самоочищається. Форсуночки на допал газів. Вермикулітовий дефлектор покращує згорання. Другий дефлектор зроблений з нержавіючої сталі. Огроменна шуфляда для попелу. До речі, вони тут реально великі. Регулятор згорання палива. Очищення скла ось тут. Подвійний запірний механізм вгорі і внизу. Ось він дублюється на самій печі внизу, а також ось тут вгорі. Ось це місце знизу відкривається і може зберігатися будь-що, що стосується пічки. Це такий швидкий огляд. Трохи пізніше слідкуйте, ми зробимо більш детальний огляд цих трьох печей. Ось ця, до речі, буде мати акумуляцію всередині для збереження тепла, подібне як у сучасних камінах, дуже класних. Ці три пічки у нас є вже в наявності. Ще маємо кожної моделі по 2 штуки. Пишіть або дзвоніть на номер телефона на нашій сторінці. Ми стараємося швидко відповідати. Звертайтесь до нас, GV Камін.